Це літо і справді, як ніколи, насичене музичними подіями. Ще одне масштабне дійство – сам фест – поєднає у собі виступи артистів різних музичних напрямів та веселі розваги просто неба. Це і підйом на повітряній кулі, і поїздки квадроциклами, і наметове містечко. Серед хедлайнерів фесту – улюбленці українців – гурт «Антитіла». Незвичну атмосферу дводенного поп-рок, етно та клубного фестивалю можете у комплексі Діброва, що неподалік Самбора. Старт цієї суботи об 11:00.